Мої вітання. Сьогодні у програмі «Влада Сумчана» ми говоримо із директором комунального підприємства «Центр догляду за тваринами» Володимиром Каташевим. Пане Володимир, хочеться перш за все вас спитати, як наразі функціонує підприємство і чим займається? Комунальне підприємство утворене у 2015 році рішенням Сумської міської ради. Воно утворене відповідно до Господарського кодексу України, Цивільного кодексу України, Закону України про місцеве самоврядування та Закону охорони навколишнього середовища та головного закону, з якими ми працюємо кожного дня, Закону України про захист тварин від жорстокого поводження. У 2015 році Україна стала асоційованим членом Європейського Союзу і взяла на себе зобов'язання, ратифікувавши Європейську конвенцію щодо захисту домашніх тварин, яка має вищий статус над державними законами України, в якій говориться, що заборонено жорстоке поводження з тваринами, а саме їх усипання, іншими словами, евтаназія – вбивство. Евтаназія дозволена лише за медичними показниками. Взявши на себе держава ці зобов'язання, зобов'язалася створити комунальні підприємства, також створити на території кожної територіальної громади, створити притулки, де будуть утримуватися ці тварини. Підприємство підпорядковано управлінню ЖКХ. В нашому місті Суми – це департамент інфраструктури міста. Держава бачить, що послугу регулювання чисельності безпритульних тварин вважається послугою житлово-комунальна послуга. Комунальне підприємство підпорядковане та підзвітне департаменту інфраструктури нашого міста. Іншими словами, підприємство надає місту послугу регулювання чисельності безпритульних тварин. Конкретно воно займається відловом тварин, їх стерилізацією, їх перетримкою. У нас на Римсько-Корсакова ми будуємо центр перетримки, його так назвали, в якому будуть тварини утримуватися, які ми відлавлюємо тварин. Деякі тварини з вулиці, які там інваліди, деякі тварини там агресивні, але не настільки, щоб були медичні показники до усипання. Деякі тварини, які за своїми там покалічені, також будуть утримуватися в цьому притулку. Колишній директор підприємства звільнився, зокрема, через те, що не було приміщення, де можна було працювати. Яка наразі ситуація з цим, де ви працюєте? На сьогоднішній день у комунального підприємства є два приміщення, в якому ми фактично знаходимося. На вулиці Радини Лентварьових, 89, у нас є кабінет, там розміщається адміністрація, в тому числі і я, головний бухгалтер, та є нам в цьому місяці надане приміщення в оренду та уключений договор з департаментом ресурсних платежів на Мира 5, де також надане приміщення в оренду, офісне приміщення, в якому, до речі, вчора був підключений інтернет, в який ми плануємо переїхати пізніше, але чому саме зроблено вибір на це приміщення? Тому що воно знаходиться недалеко від самого притулку, від Римсько-Корсакова. Там ми йдемо і зразу виходимо в притулок комунальне підприємство. На сьогоднішній день ми сидимо на Лентварьових, прийом громадян проводимо там. Оскільки там знаходиться управління ветеринарної медицини міста, вони також там є спеціалізовані приміщення та лікарі, які надають, якщо необхідні послуги по ветеринарні послуги, конкретно по стерилізації в нашому случаї тварин, і там проводимо реєстрацію. Оскільки там дуже багато людей звертаються за отриманням прививок та отримання форми 1 для виїзду за кордон, також вони реєструються у нас в реєстрі. А чи забезпечене підприємство спеціалістами? Який у вас наразі штат? На сьогоднішній день в підприємстві працює керівник, головний бухгалтер, ловець, годувальник,
виконує обов'язки діловод підприємства. Та сьогодні розглядається, буде прийнятий на роботу просто робітник, який буде саме в центру перетримки, в притулку, надавати послуги, ну, прибирати, прибиральник, різноробочий. Більше на ту суму, на яку у нас в цьому році надано на виконання послуг, більше, я вважаю, що вже більшу частину цих договорів ми вже виконали. І в подальшому, з наступного року, цей штат буде збільшуватись, набиратись людей, але не цей рік. Я вважаю, що ми виконаємо замовлення міста саме цією кількістю. Можливо, там декілька там буде керівник притулку, що взяти на роботу. А скільки коштів підприємство отримує із міського бюджету? Рішенням Сумської міської ради був затверджений одноголосно фінансовий план комунального підприємства на 2018 рік. Сума діяльності, фінансової діяльності підприємства 700 тисяч гривень на рік. З них 300 тисяч – це фінансова підтримка, а саме забезпечення функціонування діяльності підприємства, та 400 тисяч – на діяльність послуги, надання послуг департаменту місту Суми, послуг щодо регулювання чисельності тварин та їх обліку. Та третє – пропагування щодо заборони жорстокої діяльності тварин. Ну, там невеликий договір. А де сьогодні розташований притулок для тварин? Хто там працює, волонтери чи спеціалісти? В березні місяці рішенням Сумської міської ради внесені зміни там та надана нам в користування земельна ділянка за адресою Римського-Курсакова 1, 1,5 гектара земельної ділянки, яка надана в користування підприємству. На сьогоднішній день на частині цієї ділянки ми на ту суму, яку була надана, її огородили та будуємо там вольєри. В тих вольєрах, які вже на сьогодні є, та там є будки, утримуються тварини, і підприємство вже розпочало діяльність по утриманню тварин і по перетримці. А саме ті тварини, які або карантинні, або ті тварини, які утримуються після операційний або доопераційний період. Це визначено нормативною базою, а саме, коли ми тварину відловлюємо, ми повинні за нею 7 діб наблюдати. Потім ми її стерилізуємо, ідентифікуємо, присваємо їй номер та утримуємо притулку, а потім ми її прививаємо від сказу, ну, комплекс прививок. Якщо вона відповідає тим требуванням, які, якщо вона не агресивна, якщо вона не хвора на ті хвороби, які не виліковні, то ми її відпускаємо згідно законодавства в те місце, з якого вона була, ауру, з якого вона була відловлена. А чи є дані, скільки на сьогодні у Сумах безпритульних собак і який порядок їх реєстрації та ідентифікації? З останніх підрахунків, які проводились у нас в місті Суми, на території територіальної громади, на території міста Суми, було пораховано 1600 безпритульних тварин. В цьому році цього обрахунку ще не проводилося, оскільки це проводили за кошти Європейського Союзу, був грант. Його долучали громадські організації, вони його осваювали і проводили підрахунок. На сьогоднішній день за роботою комунального підприємства, за роботою управління житлово-комунального господарства, саме ДІМА, було стерилізовано за допомогою цьому лише місті 260 тварин. 254 тварини. В тому році комунальним підприємством було стерилізовано 40 тварин,
цьому році комунальним підприємствам вже стерилізовано, але ми працюємо фактично лише 3 місяці, 41 тварину. Та за допомогою працівника комунального підприємства я давав, коли у нас працювало товариство з обмеженою відповідальністю «Чотири лапи», теж європейський грант. Європейський грант на суму 400 тисяч, долучали 4 лапи товариства, і вони також в нашому місті стерилізували тварин. Було стерилізовано 212 тварин. Усього 254 тварини стерилізовано в цьому році. Це великий показник, я вважаю. Щодо реєстрації, комунальне підприємство до цієї діяльності була в своїй діяльності, завела реєстр і підключилася до міжнародного реєстру, який діє в 15 країнах міжнародного світу, Animal ID Info, де місто Суми також там присутнє і зараз проводиться реєстрація. Реєстрація в місті Суми здійснюється ветеринарними клініками, лікарями, які приватними ветеринарними лікарями та іншими установами та організаціями. Основною метою діяльності, якою є утримання чи поводження з тваринами, і також шляхом фіксації ідентифікуючих ознак, таврування та чіпування. Що мається на увазі? Реєстратор, а саме реєстратор або комунальне підприємство, або приватні клініки мають зобов'язані зафіксувати такі дані, як вид тварини, вік її, породу, стать, місце її утримання, власника, де вона утримується, дані про вакцинацію, стерилізацію та інші за бажанням реєстрації ознаки. В нашому случаї кожен власник, згідно правил утримання домашніх тварин в місті Суми, які прийняли депутати Сумської міської ради, кожен власник домашньої тварини зобов'язаний звернутися до комунального підприємства та зареєструвати свою домашню тварину, мається на увазі кіт або собака, в реєстрі, який ми утримуємо і ведемо. Люди про це знають? На сьогоднішній день ведеться робота по сповіщанню. Ну, це в 15-му році ще було, до речі, прийнято це рішення Сумської міської ради. На сьогоднішній день готують, печатаються агітки, 1000 екземплярів печатається в типографії. І в подальшому буде, я, коли буду на Сумської міської раді доповідати за діяльність півріччя підприємства, то також я буду про це повідомляти всім нашим містянам. А якщо от не прийде людина і не зареєструє, там, ну, все одно ж не буде нічого за це? В правилах утримання домашніх тварин в місті Суми написано, якщо домашня тварина не зареєстрована в реєстрі комунального підприємства, то до неї стягується адміністративна відповідальність, а саме штраф. Два дні тому буквально з'явилася інформація, що у Сумах оголошено карантин через виявлений сказ у собак. Це правда? Спростуєте чи підтвердите? Так, ви праві. На території міста Суми виявлено вже два факти сказу. Перший по вулиці Юбілейній, який підтвердився, та другий по вулиці Герасима Кондратєва, який також вже підтвердився і відповідно в органах, ветеринарних органах цей факт підтверджений і результати показали, що насправді ці тварини хворі були на сказ. В даному случаї тварина, яка була, наприклад, на Герасима Кондратєва водієм, вона кинулась тварина, він приїжджав мимо, на машину накинулась тварина, і він її, ну, боковим крилом зачепив колесом. Коли він її стягував з дороги, то тварина його все одно за руку царапнула зубами. І він вирішив для себе за необхідне цю тварину відвести на експертизу та здати на аналіз на сказ. Подальшому експертиза підтвердила, що тварина була хвора, і цей громадянин зараз знаходиться на стаціонарі, на лікуванні. На два місяці до
11.12.2018 року введений карантин. Зона 2 кілометри по радіусу проводиться повторне прививання, проводиться обхід працівниками ветеринарних служб та долучені студенти аграрного університету, проходять подворний обхід, роблять і прививають домашніх тварин, котів та собак. Даже незалежно, якщо в них є всі відмітки в паспорті щодо прививання, вони мають право ще повторно їх привити. У вашого підприємства сьогодні є договори із HELS і з державною ветклінікою. Хто сьогодні з них займається стерилізацією собак? Да, у підприємстві включений договір і з бережним, і з державною ветеринарною клінікою, але мною було вирішено, як доцільно, та в договорі щодо стерилізації, який у мене заключений з департаментом інфраструктури міста, вставлена ціна, вартість стерилізації не повинна перевищувати 717 гривень. Тому я на сьогоднішній день провожу цю стерилізацію державної міської клініки, яка для бюджету міста Суми та комунального підприємства коштує 517 гривень. Я звертався до клініки HELS, і для прикладу, стерилізація собаки великої буде коштувати близько 2,5 тисяч гривень. А держава нам цю послугу надає за 517 гривень. На сьогоднішній день, згідно калькуляції та того замовлення, наскільки нас уключений договір щодо стерилізації, ми вже цю послугу для міста виконали. І ці 2 місяці ми повністю будемо займатися облаштуванням притулку, і всі сили будуть кинути туди розбудови матеріальної бази цього притулку та штати працівників. А щодо стерилізації, ми вже, якщо місто ще додатково у нас цю послугу замовить, воно, керівники пропишуть нам в договорі, скільки це коштуватиме вартість. Якщо вони напишуть там вартість стерилізації одної тварини, напишуть 2 тисячі гривень, і я звертався до міського голови, якщо буде мені вказівка щодо того, щоб я стерилізував ці тварини у приватній клініці, я буду стерилізувати приватні клініки. А, наприклад, якщо людину покусали безпритульні собаки, то хто несе за це відповідальність? До кого їй звертатися? Дивіться, якщо буде такий факт, то необхідно буде звернутися до правоохоронних органів, викликати поліцію. Поліція повинна зафіксувати саме цей факт укусу, зафіксувати цю тварину, або ви повинні також її там сфотографувати, або там зняти на камеру, або там свідки, якщо будуть, да, і дати всі ці свідчення до поліцейських, які будуть це документувати. Подальшому, на мою думку, повинна встановити факт, чия це тварина. Можливо, це тварина безпритульна, а можливо, ця тварина є опікунська, якщо там на ній є кліпса та номер, а можливо, ця тварина є чиєюсь власністю. Можливо, там через забор, або вона на самовигулі знаходилась на той території, де вас вона вкусила. Такого, щоб просто позвонити і сказати, що мене вкусила тварина безпритульна або домашня, виплатіть мені кошти, то ну, в практиці міста ще такого не було. А взагалі, згідно Цивільного кодексу, безпритульні тварини, якщо це встановлений факт, то вони є власністю територіальної громади. І територіальна громада повинна нести відповідальність. Чи співпрацюєте ви із товариством захисту тварин? Комунальне підприємство співпрацює з усіма громадськими організаціями, з усіма волонтерами та опікунами. І в подальшому ми плануємо, до речі, деякі з них волонтери зараз якраз і є працівниками підприємства комунального, а саме там і головний бухгалтер, і годувальник притулку – це волонтери,
які опікуються вже багато років за безпритульними тваринами, домашніми тваринами в місті Суми, з якими я співпрацював, і в подальшому вони перейшли працювати в комунальне підприємство. Однак щоденно ми працюємо з усіма волонтерами, опікунами і з усіма зоозахисними організаціями. А чи використовуєте ви досвід своїх колег з інших міст України? Чи, може, на когось рівняєтеся? Так, ну, в своїй роботі ми тримаємо постійний зв'язок, наприклад, з комунальним підприємством «Лев», яке знаходиться у Львові. Ми знайомі з керівницею цього підприємства. У мене бухгалтер зв'язується там з бухгалтером підприємства. Так, ми хотіли би на них рівнятися, ми хотіли б такого фінансування, як у них, відповідного, і було б, відповідно, інший трошки результат. Але в межах тих коштів і в межах тих повноважень, які в нас є, ми працюємо, як працюємо.